Вітаю! Сьогодні п'ятниця, відтак, на телеканалі «Київ», традиційний «Київ Лайв Спорт». Сьогодні він присвячений події, яку вже для нашої столиці можна назвати традицією. Третій рік поспіль Київ прийматиме змагання найвищого рівня зі стрибків у воду. Позаторік це був чемпіонат Європи, торік – юніорський чемпіонат світу. І ось знову у нас чемпіонат Європи. Відбуватиметься він з 5 по 11 серпня. Про те, чого чекати від чемпіонату та нашої команди, поговоримо з нашими гостями. До нас завітали дві красуні – це Тамара Токмачова, головний тренер нашої збірної, та Ганна Письменська, яка історично виграла чемпіонат Європи, стала першою дівчиною, яка здобула на трампліні 3 метри звання чемпіонки Європи. І перше в мене питання, як то кажуть, є відеопитання, а в мене фотоспогад. Ось я прошу показати нашого режисера. Це будуть світлини з чемпіонату Європи, який відбувся 2 роки тому. Ось приємно бачити, наскільки щаслива наша збірна, адже тоді здобули 10 нагород, виграли кубок Європейської ліги плавання з заліковими очками. Ну що, повторимо? Будем стараться. Во всяком случае, наш президент федерации ставит перед нами такую задачу, поэтому мы всегда стараемся работать на максимум. Ну, а уже какой результат мы будем иметь, мы уже увидим, конечно, после соревнований. Аню, як розцінюєш свою готовність, якщо в порівнянні, як було 2 роки тому і зараз? Ну, свою готовность, наверное, немножко похуже, потому что я была травмирована в начале года и очень много пропустила. Ну, сейчас, как могла, так восстановилась, и пока буду участвовать только в синхронных прыжках. Ну, в синхронных прыжках теж, як відомо, у нас дуже хороші традиції, вигравали і медалі, і чемпіонатів світу, і олімпійських. Ігор, Тамара Володимирівна, у мене таке питання. Склад оновився дуже сильно в порівнянні з тим, як 2 роки тому і як зараз. Да, сейчас мы представлены, наша команда будет представлять 10 спортсменов, это 5 женщин, 5 мужчин. И учитывая из 10 спортсменов, 40% это составляют наши юниоры. Мы представлены самой молодой командой на этом чемпионате Европы. Самый молодой спортсмен это Алексей Середа, ему на сегодняшний день 13 лет. Ну, про Олексія Середу вже весь світ почув. Він став такою сенсацією чемпіонату світу в Панджу. Йому 13 років, і він посів 2 четвертих місця, стрибаючи з вишки 10 метрів, і сам, і разом з Сербіним, зі своїм напарником. Да, він не тільки зайняв 2 четвертих місця, він ще завоював олімпійську ліцензію для нашої федерації в цьому виді програми на вишки на вишки в індивідуальній програмі. Ось є в нас ще одна молода дівчинка, особливо це цікаво для глядачів телеканалу «Київ», бо вона киянка, так? Аня Арнаутова. Так, так. Їй 15 років, наскільки вона готова вже виходити? Аня в прошлом году на чемпіонаті Європи завоювала серебряну медаль на чемпіонаті Європи серед юніорів. Поэтому у нее уже есть опыт международных стартов, но только юношеских. Мы в этом году решили ее включить в состав команды для того, чтобы обкатывать ее уже и готовить на взрослые соревнования. На чемпионате мира она выступала у нас в 2 видах программы. Это на трамплине 1 метр и с Середой, как раз Алексеем, в командных соревнованиях. Ну, немножко, в отличие от Леши, она не справилась и подвалила 2 прыжочка. Так бы, конечно, они могли бороться за бронзовую медаль. Ну, ось якраз це був домашній чемпіонат світу, який юніорський, який відбувався у нас у столиці. І у нас є спогад, Ані, про цей чемпіонат світу. Прошу, слухаємо. Когда зрители, вообще мне было так стыдно на Мидре, когда я вот это завалила последний прыжок с Лешей. Я вообще не плачу обычно, но там мне так обидно стало, что я такая держусь. Там с Тамарой Владимировной поговорила, все порешали. И пришла в номер такая, и начала плакать. Я просто боюсь за то, что я просто нестабильная, поэтому мне тяжело. Я сомневаюсь в себе очень часто, поэтому, может, это дает свое. Аню, питання до тебе. Ти як капітан нашої команди, досвідчена спортсменка, як ти налаштовуєш молодь? Що підказуєш їй?
Вы знаете, наверное, этому научиться очень трудно и сказать какой-то определенный рецепт, так как для каждого это свое. Кому-то подходит музыка какая-то определенного жанра, кому-то подходит спокойствие, тишина, кому-то медитация. Поэтому тут очень трудно предсказать, какой способ будет лучше для тебя. Иногда ты, бывает, настраиваешься, и тут такое происходит, что ты даже не можешь понять, почему, как. Такое не бывает на тренировках. А иногда наоборот, ты даже не ожидаешь, и ты показываешь просто сумасшедший, бешеный результат. От скажи чесно, думки, от коли ти вже на трампліні, взагалі можуть бути в голові з'являтися якісь чи ні? Я вам скажу більше, мислі навіть з'являються во время польоту. Там реально щось скоординувати з трампліну в 1 метр, з трампліну в 3 метри? Там ще звички, я розумію, там є час полетіти. Можна, повірте, коли ти літиш, тобі іноді кажеться, що ти можеш книгу ще почитати в це время. Це все з виду, тільки кажеться дуже швидко, а на самом деле це дуже длительний процес. Ну, Аня, от який твій секрет налаштування? Як ти себе налаштовуєш? Ну, пожалуй, позитивний настрой в основному. І так ти робила 2 роки тому перед домашнім чемпіонатом Європи. Тамара Володимирівна, а як ви налаштовуєте своїх підопічних? Що кажете? Ну, от сьогодні у нас буквально перед контрольною тренуванням, у нас була контрольна тренування сьогодні вечором, 3 години назад. Было собрание наших спортсменов. Аня, как капитан команды, давала установку, в какой форме, в каких футболках, в какие дни мы будем выходить, какую форму наши спортсмены будут одевать на парад открытия, на выход, представления, на финалы. Ну и, конечно, последние слова – это слова и главного тренера, и президента нашей федерации. Мы верим в вас, ребята. Вы все у нас талантливые. Вы можете, вы достигнете все тому, чему мы вас учили. Поэтому вперед за медалями и показать свой лучший результат, на который вы способны. І ще про склад нашої команди, бо в нас, окрім того, що в нас є дуже багато юніорів, у нас є й велике повернення. Це Олена Федорова повернулася, призерка чемпіонату світу, також багаторазова призерка чемпіонатів Європи. Вона народила дитину, їй зараз 33 роки, якщо я не помиляюся. Ось в такому віці реально повернутися до тієї оптимальної спортивної форми? Ну, ви знаєте, це не один примір, коли дівчатки вже в такому віці повертаються після рождення. Ребенка. У нас пример итальянок наших, это Тани Каньют и Франческа Делапе. Они тоже родили детей и вернулись. И сейчас на чемпионате Италии они, конечно, проиграли своим соперницам, поэтому сюда они не приезжают. Но я знаю, что они усиленно готовятся, тренируются и готовятся на Олимпийские игры. Поэтому это не единичный, далеко не единичный случай. А ви зараз кажете, ось є контрольне тренування. Мені здається, що у вас зараз кожне тренування – це контрольне, правда? Є вже оце відчуття, що скоро чемпіонат Європи? Ну, я думаю, що ребята всі настроєні. Ми після чемпіонату світу приїхали, була неділя адаптаційна, де ми знизили повністю нагрузки, робили такі лайт-тренування, лайт-СФП. А уже на этой неделе, тоже была предсоревновательная неделя, каждый спортсмен сдавал мне, как главному тренеру, контрольные подходы. Все это мы брали на карандаш и уже делали какие-то, вносили изменения, корректировки в программу. И это исключительно индивидуально, потому что вот буквально сегодня мы поменяли подготовку Леши Середы в связи там, с небольшими проблемами со здоровьем. Травмы такие переслідуються? Ну, на сьогоднішній момент його потрібно було освободити на 2 дні. Скажіть, будь ласка, ось у вас дуже такий шалено напружений графік, у вас менше, ніж за місяць відбувається чемпіонат світу і відбувається чемпіонат Європи. Я вже не кажу домашній, не домашній, але просто дивлячись на календар, розумію, що це дуже велике навантаження. І як втримати форму, щоб вона місяць трималася у спортсмена? Це ж не раз вивів на пік, відстрілялися і можна відпочити, потім знову виходити на 2-й пік. Як це зробити? Ну, я хочу розказати для зрителів, для людей, які не займаються професіональним спортом, що в початку року на кожного спортсмена пишеться індивідуальний план.
и распределяется соревновательная нагрузка таким образом, чтобы был пик формы, приходил именно на определенный месяц. Ну вот наша команда, мы расписали так, что у нас именно пик формы должен был прийти на чемпионат мира, и мы держим наших спортсменов в состоянии, ну пытаемся держать, вот сейчас посмотрим, как они справятся, потому что действительно между двумя стартами очень маленькая время, потому что неделя после Кореи, тяжелый очень перелет, 12 часов, и, по сути, нужно было 12 дней давать отдыха. У нас такой возможности не было, и вот сейчас мы уже стартуем в понедельник. Ну, посмотрим, как наши медики, как наши врачи, как тренерский состав справится вот именно с тем планированием, которое было в начале года по распределению соревновательных нагрузок. Ань, от скажи, як ти відчуваєш себе, коли ти на піку форми? Це прям таке ось пряме відчуття, що тебе несе, що ти зараз все підкориш, піднімешся на Empire State Building. Тело на самом деле, да, это отчасти так и есть, потому что у тебя, ну, скажем так, у нас есть такое выражение «прет». У тебя полно энергии, тебе хочется, ты рвешься, ты делаешь, ты думаешь, если что-то не получается, сейчас я сделаю еще 150 раз и обязательно получится. Ну, то есть ты идешь вперед, несмотря ни на что, и у тебя легкость. Просто ну, даже получаешь кайф от этого. Даже по состоянию, вот каждый тренер, я лично, я вижу их в бассейне, я могу по форме, по мышцам уже сказать, например, подошел спортсмен к форме или еще не до конца. То есть вот тело должно звенеть, я бы так сказала. А бывает таке, що доводиться притримувати ось, що ще трошки? Це реально? Да, конечно, если это идет или спад тогда нагрузки, или наоборот подводка. Вот Аня говорит, что каждому спортсмену это чисто индивидуально. Кому-то даем отдых для того, чтобы приостановить, чтобы не сгорел, не перегорел, а именно подошел на тот момент старта, на тот день был в форме. Наскільки важливі побутові умови в цей час? Дуже часто чую, там Ілля Кваша казав тоді після домашнього чемпіонату Європи, що він не спав перед стартами, але все ж таки він навигравав тоді медали. Наскільки ось якісь такі побутові нюанси, наскільки вони впливають? Чи якщо вже тіло дзвонить, то дзвонить так, що всі чують? Ні, звісно, це впливає режим, питання, сон обов'язково. Но я считаю, что слишком сильно заморачиваться по этому поводу не стоит, так как ну, иногда, чтобы расслабиться, нужно думать, что это обычный день, просто обычная тренировка, и ничего сверхъестественного не происходит. И тогда оно будет легче идти работать. Ну, ось правда, що дуже багато читала, що на чемпіонаті світу в корейському Кванджу там були умови проживання не найкращі, що заселили в якісь такі новопобудовані будинки. Розповідали деякі спортсмени, що у них на матрацах була плівка, яку не можна знімати. Це правда були такі умови? Но этот чемпионат мира, который был в Корее, он признан самым худшим по организации. Вот смотрите, наша федерация уже четвертый раз в 2020 будет принимать международный старт. И организационный комитет, и ЛЕН, и организационный комитет признал наше проведение, дал самую-самую высокую оценку. Наш президент федерации был награжден відзнакою. Поэтому, если сравнивать наши условия, да, то, что мы предоставляем иностранным нашим гостям, и проживание, и питание, и то, как мы их принимаем, зал сухой подготовки, бассейн, это ну, один из лучших вариантов организации. А в Корее один из худших. Там даже я знаю, что после того, как нашего отъезда погибли, обвалился потолок. Это они были в ночном клубе, да. Танцювали, и там такая жахлива трагедия осталась, так что впало. Наши спортсмены выкладывали даже в Фейсбуке, в Инстаграм, какие очереди были для того, чтобы после тренировки можно было уехать в гостиницу. Нам приходилось стоять в очереди вместе с нашими пловцами не 5, не 10 минут, чтобы подъехал автобус, и мы спокойно могли, хотя дорога была где-то около 20 минут. А правда, что там еще поруч было литовище, и там с 5 ранку взлетали и седали летаки? Чи це просто хтось інший жив? Я так думаю, что это были какие-то учения истребителей, и был такой гул.
что... Ну, мы думали, что мы на войне, что реально, потому что реально, ты лежишь в обед, хочешь поспать, и тут истребитель туда-сюда. Но и не ужасно, один. Да, ужасно один. Громко гудят, и было, конечно, не очень приятно там находиться. Але момент гордості за країну, що ми вже втретє будемо проводити і знаємо, що нам не буде соромно перед гостями. Ось насправді 4 роки поспіль, наступного року це буде юніорський чемпіонат світу знову, 4 роки поспіль ми приймаємо такого рівня змагання. Це, я не знаю, чи де в яких видах спорту, ось так якісь країні раз за разом дають такі змагання. Це ось через високу якість підготовки? Мы подаем заявки. Наш президент Федерации Лосов Игорь Владимирович, для него это долг чести, чтобы именно нашу страну, несмотря на тот период, в котором мы находимся сейчас, то, что было 3 года назад, привлечь, именно показать нашу страну с самой наилучшей стороны. Потому что очень многие сначала боялись к нам ехать, зная, что у нас идет война. Даже когда у нас началась война, мы приезжали с командой на международные соревнования, ко мне подходили, зная, что я луганчанка, и спрашивали, а как вы вообще, у вас есть возможность приезжать? Ну, мы говорим, да, страна живет, страна продолжает трудиться, работать, несмотря ни на что. И поэтому для многих иностранцев это было открытие. Когда мы показывали Киев, когда они видели наших гостеприимных людей, они были поражены нашей доброжелательностью, нашей щедростью. И поэтому все, буквально все, и на чемпионат мира, на чемпионат Европы едут к нам с большим удовольствием. И когда узнали, вот мы сейчас были на чемпионате мира, что у нас будет чемпионат мира опять среди юниоров. Все нас подходили, поздравляли и сказали, это просто счастье, что мы опять вернемся в этот же город, в этот же бассейн, потому что самые высокие оценки по организации и проведению. Ну, насправді, зараз відбувається вже останнє приготування в басейні, паралельно з тим, як ви відпрацьовуєте стрибки, так, там долаштовуються місця нові, красиві. Скажи, Ань, наскільки змінюється сам басейн? Це домашня база, де ви звикли тренуватися, але тут все змінюється, сидіння, трибуни додаються, прапори висять. До речі, я ніколи не думала про те, що прапори треба прасувати перед тим, як їх вивісити. Це я вперше побачила у вас в басейні. Ось коли виходиш стрибати і бачиш глядачів по-іншому все, залишається відчуття домашнього басейну? Ну, ви знаєте, по поводу зрителей, це ще такий вопрос. Ну, коли огромне кількість прожекторів, яких, в принципі, не буває ніколи і нігде, вот это, конечно, ставит в тупик немножко. Но это все буквально длится ровно столько, сколько мы тренируемся. Когда ты выходишь на старт, ты этого не видишь. Ты видишь тренера, трамплин и воду. Все. Больше ты никуда не смотришь. Поэтому это все чисто буквально в подготовке это все длится, а потом это все исчезает. Зрозуміло. Чи буде більше глядацьких місць? Бо я пам'ятаю, в минулі роки бажаючих було дуже багато. Чи так само буде вільний вхід? Вхід вільний і будуть доповнительні трибуни. То есть наше руководство подумало о том, чтобы те люди, которые не смогли попасть к нам на чемпионат мира, на чемпионат Европы, у них была возможность посмотреть. Это действительно, это не просто соревнование, это шоу, это красивейший вид спорта. Поэтому я думаю, что возможность такая будет. И проблем с входом, и проблем со свободными местами не будет. Тобто там потрібно буде раніше, якщо ви знаєте, раніше реєструватися чи ні, чи можна буде приходити? Я не думаю. Я думаю, що в определенне время буде відкрит вход, і всі желаючі можуть заходити, розсаджуватися по тим трибунам, на ті місця, які будуть виділені для зрителей, і участвувати, бути свідетелями цього дійства прекрасного. Добре, нашу збірну ми вже знаємо. У нас є свої зірки, які представлятимуть Україну зі світових зірок чи зірок Європи. Кого побачимо, кого не побачимо, може так можете сказати, по готовності. Ну, сьогодні вже тренується 2-й день збірна Германії. Там в збірній Германії спортсмен дуже сильний – це Хаустінг. Вы его все знаете, это довольно-таки возрастной уже спортсмен, у него за плечами олимпийские медали. Также
Франция приехала сегодня, спортсмены Швейцарии, из Франции чемпион Европы, который выиграл вышку Бенджамин. Ждем российскую сборную, это серебряные призеры Олимпийских игр. Том Дели, который из Великобритании, я знаю, что он не приезжает. Для него как бы не совсем удачное выступление в индивидуале на вышке. Но он, тем не менее, завоевал лицензию для своей страны. Я думаю, что он этот старт уже просто пропускает, потому что он не совсем в хорошей форме. Лицензия є, відчуваєш себе спокійно. У нас є вже три ліцензії. Так. На цьому чемпіонаті Європи також будуть розігруватися ліцензії, але тільки в індивідуальних видах і тільки для переможців. Скажіть, будь ласка, по-перше, мені цікаво, ті, хто вже завоювали ліцензію, там той же Середа, Колодій, а якщо вони виграють, тобто буде ще йти одна ліцензія на країну, чи ні? Вони тільки і ми. Смотрите, от якщо, наприклад, Середа виграє чемпіонат Європи, то лицензия нашей федерации не засчитывается. А если, например, Сербин выигрывает, да, это второй спортсмен, который будет предоставлен нашей сборной, то мы завоевываем лицензию. То же самое и у женщин, и у мужчин. Ну, так и с Олегом Колодием. Вот, например, Олег Колодий, он уже завоевал лицензию. Если он выиграет, то он ее не получит. Ну, и так с остальными спортсменами других стран. Ну, принаймні, нас потішить, якщо вони виграють, чи коли вони виграють. А скажіть, будь ласка, наскільки ми розраховуємо взагалі взяти ліцензії на цьому домашньому чемпіонаті Європи? Бо я читала, що ви більше готуєтесь до Кубку світу, який відбуватиметься в Токіо вже наступного року. На этом чемпионате Европы, как я уже сказала, очень сложная ситуация, потому что, во-первых, я очень молодая команда, и плюс основное завоевание лицензии мы ставим на Кубок мира, который будет в апреле 2020. И учитывая то, что мы план по лицензиям этого года выполнили, у нас стояло в плане от 2 до 4, мы взяли 3 лицензии, но у нас на чемпионате мира не участвовала наша спортсменка, которая является первым номером нашей команды, это София Лыскун. Она в связи с травмой не смогла принимать участие. Сейчас мы ее готовим, надеемся, что она будет в форме и покажет неплохой результат. Поэтому на этом чемпионате Европы перед нами наш президент ставит задачу выиграть. Ну, а мы перед своими спортсменами ставим задачу показать красивые прыжки, набрать хорошую сумму баллов и показать максимальный для себя результат. Ань, хочется лицензию? Хочется, конечно. Наскільки себе спокійно спортсмен відчуває, коли вже є ліцензія? Мне кажется, спокойным себя ощущать невозможно никогда, когда ты на соревнованиях. Но это придает какой-то уверенности и стойкости, наверное. Ну, хоча на ліцензії ми поки що так не розраховуємо, або ні, ми на них завжди розраховуємо і дуже зрадіємо, і сподіваємося, що все вийде у нас на цьому чемпіонаті. Смотрите, ліцензії являються неіменними, поэтому спортсмен не може успокоїтися. Вот, например, наш спортсмен Колодій завоював ліцензію олімпійську. Это не значит, что именно он поедет на Олимпийские игры. В 2020 году будет 3 старта отбора на Олимпийские игры. И для того, чтобы попасть в олимпийскую команду, спортсмену надо, опять тому же Колодию, еще раз показать высокий результат, попасть в команду. Только тогда он сможет выступать на Олимпийских играх. Поэтому расслабляться ни один спортсмен, ни одной сборной не может в связи с тем, что они являются неименными. А они принадлежат исключительно федерации. Да, это, наверное, больше спокойствие для федерации, а не для спортсменов. Да, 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 да. Для головного тренера, так? Да. Ну що ж, зараз про чемпіонат Європи. Наш час вже завершується. Чи можете сказати початок фіналів, о котрій буде? Щоб люди собі могли планувати час приходити. Я думаю, щоб бути більш чіткою, у нас существує сайт Федерації Української Європейської. Пожалуйста, заходите, там розписання, там повний отчет ежедневних приїздів, приїзд команди, участие наших спортсменів, состав збірної команди і, звісно ж, начало соревнований. Єдине, що можу сказати, приходите на відкриття обов'язково. В 16:30 ви побачите дійсно красиве шоу. И будет очень интересный вид программы. Это тим-эвент. Он будет проводиться впервые по новой программе. Спортсмены будут выполнять 6 прыжков.
У нас выступает Середа и Лыскун на вышке. Они прыгают синхронно один прыжок. И каждый по одному прыжку в индивидуале. И также Кесарь и Колоди будут прыгать и синхронно. И мы до этого в таком формате никогда не выступали. Это вот то новшество, которое на этом чемпионате Европы. Ну все, чекаємо 5 серпня. Стартує чемпіонат Європи у нас у столиці. Сьогодні зі мною обговорили про те, чого чекати. Чекати, звісно, найкращого. Головний тренер нашої збірної Тамара Токмачова та чемпіонка Європи Ганна Письменська. Дуже дякую за те, що прийшли. Вболіваємо за вас і за ваш результат. Готуємо долоні і наші серця, щоб вас підтримувати під час стрибків. Дуже дякуємо. Так, і що далі в нас, зараз побачимо анонс, що саме відбудеться вихідними у Києві, які саме відбудуться події. На цьому я прощаюся, і після цього в цю студію прийде наш Василь Климчук, який поговорить про таку нашумілу тему, як школа депутатів. Тож, наразі це все. До зустрічі. Цими вихідними у Києві пройде перша за всю історію українського парусного спорту «Ladies Only International Regatta». Дівчата з 10 країн змагатимуться на яхтах класу «Плату-25». У програмі – короткі гонки на олімпійській дистанції на Київському водосховищі біля Вишгорода та маршрутні перегони по Дніпру від гідроелектростанції до Подолу. Ще одні змагання на воді пройдуть вихідними на Трухановому острові на Матвіївській затоці. Там в рамках чемпіонату України з академічного веслування змагатимуться юнаки та дівчата. Дистанції 1000 та 1500 метрів починатимуться змагання о 10 ранку. Кому до вподоби швидка течія, ласкаво просимо на дводенний сплав на туристичних байдарках по Десні. Довжина маршруту – 35 кілометрів. Охочих, які зареєструються на офіційній сторінці у Фейсбуці, збиратимуть у суботу вранці на метро Лісова. Сплав стартуватиме в районі села Рожни. Фінішуватиме у неділю на Оболоні. Хто скучив за футболом, запрошуємо в неділю на стадіон імені Валерія Лобановського. Там в рамках другого туру чемпіонату України Донецький Олімпік екзаменуватиме новачка прем'єр-ліги «Колос» з Ковалівки. Матч почнеться о 17-й годині.